Аромат міцний, гіркуватий, трохи горіховий. Смак різноманітний, залежно від сусідніх інгредієнтів. Римський кмин або ж зіра – саме ця прянощ подарувала назву музичному дуету. І це доля, бо ініціали Дмитра й Олега так склалися. Вони грають разом трохи більше року. Дмитро – заповзятий любитель етніки, подорожей і музики, шукав перкусіоніста. Олег Резніченко тоді грав доволі важку рок-музику, відчайдушно барабанив. І це не була мрія з дитинства. Тоді був серйозний спорт. Як від нього дістався ударник, і сам не счувся. Але дивним чином ці двоє порозумілися, і вже за місяць відбувся перший концерт. У руках Олега все перетворюється на ритм. Звучать і каструлі, і панцир черепашки. Її сумна доля тепер служить на радість людям. Її з'їли на Панамському каналі аборигени. И стояли и музицировали там. Реальные аборигены, которые голые, в мастях, набитые татуировки у них. Женщины там вот и мужчины. И вот они живут своим трудом. Сделали какой-то горшочек, продали его американскому туристу. И вот за счет этого функционируют. И музыканты такие стояли там и играли. Я попросил продать какой-то музыкальный инструмент. Они в кружок собрались там. Порешали что-то и вынесли мне черепаху. Ну, то есть, что от нее осталось. То есть, панцирь вот этот. Этому лопуху можно втюхать эту черепаху за 10 баксов. И так они оказались правы. Зіра для обох музикантів – так званий сайт-проект. У кожного є власні захоплення. Дмитро, як стане часу, виготовляє флейти. Олег виховує трьох доньок. Дмитро викладає гітару в музичному училищі. Олег грає в групі мод. Зіра – наймолодше дітище, тому зараз улюблене. Точну кількість інструментів, які доводиться возити з собою, назвати не можуть, але обіцяли таки скласти реєстр. Усі журналісти про те запитують. Ну, основні, що це сітар, ут, ну, гітара, понятно, що духові інструменти різні, так, флейта корневого бамбука, ксяо, сікухаті, Native American flute, кена. Найменш екзотичний інструмент – акустична гітара. Та й вона в авторському репертуарі Зіри співає незвично. Найбільш екзотичний – бамбукова окарина. На батьківщині якогось національного інструменту їм грати ще не доводилось. Хіба що його співвітчизниками. Це був арабський ут, це був День Туніса в Одесі. В політех і туніські громадяни, які студенти, хто там вчиться, організували таке щось вроде капусника, імітація туніської свадьби. Свої концерти Дмитро і Олег, а разом Зіра, порівнюють з мандрівками. А мандрують вони ландшафтами людської душі. Фрагмент старовинної фрески, мозаїка, узенька вуличка, запах прянощів, удар дзвона. У чутливій душі все перетворюється на враження. У сприйнятливій душі музиканта – на звуки. Зіра грає виключно музику власної душі, країни, яка існує в уяві. Якщо вам зрозуміла мова таких символів, ця музика стане і вашою. Інструменти – це доповнення, це вже краски, дійсно, вони в комплексі виходять те, що ми є.